Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я, її ведуча, Наталя Волянюк. У народному календарі 16 травня – День Мавр і Тимофія. Погоду цього дня віщують солов'ї і черемха. За повір'ями, якщо на Маври цвіте черемшина, чекайте ще холоду. Вам же шукати цвіт не доведеться. Прогноз погоди ви дізнаєтесь від тернополян. До вашої уваги прогноз погоди на 16 травня по області. Хмарна погода з проясненням, часом дощ, в день грози, подекуди град. Місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 тепла, в день 15-20 градусів тепла. Доброго дня, мене звуть Костянтин, я з міста Чернігова, і я буду сьогодні вам розповідати про прогноз погоди на 16 травня. Отже, значить, по місту хмарна погода з проясненнями, часом дощ, день гроза, град. Місцями пориви вітру 15-20 метрів в секунду, температура повітря вночі 8-10 тепла, в день 17-19 градусів тепла. 16 травня відбулась перша церемонія вручення Оскару. Приз у вигляді позолоченої статуетки вагою майже 4 кілограми вручають у 24 номінаціях. Серед українців Оскар отримав Сергій Бондарчук за стрічку «Війна і мир» у категорії «Найкращий іноземний фільм». На сьогодні ж у мене все. Я бажаю залишатися вам у чудовому настрої за будь-якої погоди.